Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Краєзнавчі екскурсії для переселенців. Про що можна дізнатись та на чому зосередити свою увагу? Запитаємо у Миколи Чабана, людини, яка вже у нашій студії. Заслужений журналіст України, член Національної спілки письменників України, науковий співробітник відділу краєзнавства обласної наукової бібліотеки, автор і упорядник близько 40 книжок. Тож ми знаємо, що, пане Микола, від вас можна дізнатися про що завгодно, про будь-яку будівлю, історичну дату чи постать. Про все це ви знаєте, тому що ви досконало досліджуєте ту чи іншу тему. Отож, такі екскурсії, кому вони цікаві і на ваш погляд, як люди ставляться до них і чи завжди приходять в тій кількості, в якій хотілося б? Добрий день. Справді, десь у травні місяці з ініціативи моєї однокурсниці, виконуючої обов'язки декана Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара Зої Петрівни Бондаренко, ми розпочали цикл благодійних екскурсій для вимушено переселених осіб, людей з Харківщини, з Донбасу. Ми їм запропонували цикл лекцій, який був пов'язаний з історичним центром міста. Це Соборна площа і навколо Соборної площі. Скажімо, Дворянські гнізда або Дмитро Яворницький і його внесок у розвиток нашої культури. Махновський Катеринослав. Останнім разом ми були в нашому зоологічному музеї при нашому національному університеті. Дуже пізнавальною була екскурсія в обласну станцію Юнатів, це колишнє садівництво Шене на вулиці Мандриківській, на жилмасиві Перемога. Ну, взагалі, я думаю, що такі екскурсії були б цікаві не лише для людей, так, які приїхали як гості до нас, і вже, можливо, хтось залишиться жити у нашому місті, а й для містян. Однозначно. І тим більше, стільки всього цікавого, можливо, навіть із того, що ви зараз перелік зробили, так, перерахували, то, можливо, не всі містяни знають, що, де є, і взагалі не цікавляться, можливо. Як ви думаєте, чому так сталося? І справді хочеться, щоб люди дізнавалися, щоб у них було те бажання знати, де ми живемо, яка історія виникла і взагалі, на яких вулицях ми живемо. Так? Це дуже болюче питання, чому люди не цікавляться. Колись поет сказав, що ми ліниві і нелюбопитні, так сказав класик. Чим більше ми закорінені в цю землю, тим більше ми будемо її любити. Це однозначно. Як можна любити те, чого ти не знаєш? Коли я їздив Україною з нашими колегами, ми на кожному кроці натикалися на меморіальні дошки на честь Тараса Шевченка. І нам було дуже приємно, що перед нами був Тарас. Він відкривав для себе мальовничу Україну, виготовляв альбоми, і це нас надихало. А як же? У нас така багата історія. І чим більше ми будемо її знати, повторюю, тим будемо міцніше стояти на ногах. Це дуже важливо зараз, коли відбувається ось таке переселення народів. Але ми знаємо, що це наша земля і нам тут жити. Звичайно, пане Миколо, зараз ваші знання і те, що ви можете передати і майбутньому поколінню, і сучасникам, вони дуже важливі. Бо коли намагаються переписати чи щось забути, десь закрити якісь сторінки, не можна цього допустити. І, звичайно ж, потрібно все це закарбувати і залишити для нас, щоб ми знали точно, як було, і що ніхто не має права посягати на наше. Безперечно, я з вами згоден. Мене підмиває сказати, що ось у цьому садівництві Шене, а нинішня обласна станція Юнатів, знаходиться найстаріший кущ бузини в Україні. Ну, це ж цікаво. Скільки йому років? Ну, я не знаю, скільки, може йому і 200 років. Він уже бідний, там підмазується і так далі, але він є. Він уже, очевидно, занесений до Книги рекордів України. От уявляєте? Ось. Не уявляю, бо я собі не уявляю, як можна було зафіксувати, коли посадили його. Як відслідкували? Вчені можуть визначити там за товщиною стовбура і так далі, і так далі. Тобто це кущ, але який нагадує дерево.
Це дуже цікаво, звичайно. І таких родзинок може бути в будь-якому місці, дуже багато. Однозначно. І якщо про це пригадувати, пам'ятати і хоча б щось на вус собі мотати, то можна скласти дуже цікаву таку енциклопедію. Абсолютно. Для Я от зараз готую екскурсію «Таємниці вулиці Басейної». Це нинішня вулиця Писаржевського. Я бачу, скільки там десятки постатей унікальних. Два прем'єр-міністри України жили на цій вулиці, два власники цегельних заводів, науково-дослідні інституції, де розроблялась важка вода, яка, про яку в 30-ті роки писалося відкрито, а потім її засекретили, бо вона була одним з компонентів палива для, там, уже не докажу, водородної зброї, здається, так це було. Інститут фізичної хімії, заснований Персаржевським. Одна вуличка, в якій там буквально дюжина будинків. Андріан Кащенко, наш класик український. Уявляєте? Родина Мазеп, Галина Мазепа, талановита українська художниця, яка померла в Венесуелі. Я мав один лист від неї. Це все на одній вуличці, в історичному Катеринославі. Пане Микола, а от що для вас важливо зараз? Яку інформацію ви хотіли би зараз передати і про що сказати і наголосити? Можливо, є якась потреба в війну саме? Теж дуже важке питання. Я продовжую працювати над книжками, оце я можу сказати. І наша робота... Ну, ось така, інколи непомітна, кабінетна, але ми накопичуємо той гумус, де було багато білих плям. Ми хочемо цим ділитися з людьми. І спасибі бібліотекам, які відчиняють двері для охочих цю інформацію сприйняти. Ми зараз знаходимося напередодні Дня бібліотекарів, тому я хочу низько вклонитись цим людям, які справді накопичують бібліотеку, а зараз підставили плече і для тих, хто потребує гуманітарної допомоги. Отже, нам треба братися за руки і відчувати, що ми єдиний народ. І нас не подолати. Так і є. Зараз так українці і зробили. І це нас веде до перемоги. Розпаєш. Пан Миколо, пригощайтесь чаєм, будемо далі спілкуватися. Спасибо. Я хотіла запитати про вас особисто, як взагалі, як журналіста, як письменника. От ви укладали і написали дуже багато книжок. Остання робота ваша, от з чим вона пов'язана і наскільки легко чи просто писалася, можливо, там були складнощі якісь? Справді, десь на початку цього року, перед самою війною, в січні, в міській бібліотеці відбулася презентація моєї останньої книжки «Серце бентежне». Це великий фоліант на 600 сторінок, і розповідається в ньому про Івана Григоровича Василенка, абсолютно забуту постать земського діяча, який прожив не більше 40 років. Це був сучасник Олександра Поля. Вони брали участь в одних сесіях, їх турбували одні питання. Часом, можливо, вони дискутували, але в цих дискусіях народжувалась істина. Іван Григорович був приват-доцентом Харківського університету, юристом, розумником. Людина, яка багато ініціювала в нашому місті, зокрема, створення педагогічного музею. Це не просто музей, а нібито інститут освіти, тобто там, де був передовий педагогічний досвід. І в цьому плані він взяв естафету у барона Корфа Миколи Олександровича, який до нього займався відкриттям шкіл. І обидва вважали, що діти хоча б у початковій школі мали б навчатися рідною українською мовою. Для 19 століття це були революційні погляди, коли передусім народ був в Російській імперії неосвічений. Це в тій Україні, яка колись дивувала, що і жінки освічені, і все. А на період революції ми дійшли з дуже низьким відсотком письменних людей. Ось це для тих, хто мріє про імперію, де Україна, вибачте, прозябала у темряві. Ось. І оці світлі постаті якраз відкривали нам вікна
в Європу. На жаль, прожив він небагато, похований в нинішньому селі Рубанівському в Покровській церкві. Але після смерті Олександра Поля був почесним опікуном Катеринославської губернської земської лікарні протягом 2 років. Займався тодішньою реформою медичною в нашому місті. І так далі, і так далі. Заслуг у нього багато, і про все це у книжці на 600 сторінок. А скажіть, будь ласка, пане Миколо, чи ці книги ви потім залишаєте в бібліотеках? Чи мають доступ до них люди? І взагалі, як вона розкуповується? Як з цим питанням? Бо це теж дуже важливо. Питання цікаве. Бібліотеки їх отримують, але книжки ці пішли туди, у Васильківський район історичний, нині це Синельниківський район. На жаль, війна багато поламала з тих планів, які ми будували. І щодо розповсюдження цієї книжки, і щодо презентацій. Мала бути у Васильківці презентація, вона відклалася до невизначеного часу. Але я сподіваюся, що до читача книжка дійде. Хто хоче, так, у кого є таке бажання, то, звичайно, вони знайдуть і побачать, і взагалі прочитають. Однозначно. З приводу тієї роботи, над якою ви зараз працюєте, от ви розповідали, що це робота пов'язана з Петриківкою, так? Але так. Вона написана саме з вашим дослідницьким таким бажанням дізнатися про Петриківку, і ось що там буде? Справді, в цьому році Петриківка має ювілей 250 років. Інша річ, що через війну це так широко не святкується, але ювілей справді унікальний, хоча дехто вважає, що Петриківці ще більше років. Проте навіть і цей ювілей дав нам гарний привід працювати над її історією. Там багато білих плям. Книжку я умовно назвав, вона ще не видана, «600 дат з історії Петриківки». Починаючи від заснування місцевих храмів до виникнення медицини. Багато білих плям ми стараємося анулювати. Це стосується і Другої світової війни, і періоду окупації, і періоду національно-визвольних змагань, і ті постаті, які незаслужено були в тіні, скажімо, земські лікарі, чи Олександр Статева, який дав поштовх розвитку декоративного розпису. Петриківці багато зробив для популяризації цього розпису за межами самої Петриківки. Отже, я сподіваюся, що в книжці буде багато новизни. Пане Миколо, а скільки часу ви витратили для того, щоб дослідити стільки матеріалу і зробити все ж? Бо я так розумію, що вона вже майже завершена, так, ця робота. Так, вона ось має бути вже в друкарні. Завжди важко відповідати на запитання, скільки часу, бо у краєзнавця така робота триває інколи роками, але різні етапи. Воно десь у тебе формується, якась папка, накопичення матеріалу, десь ти про щось інше займаєшся, або з цим рукописом ти кудись зупинився, а у тебе ось є час продовжити ту роботу. Тобто, інтенсивно я цим займаюсь, я думаю, не можу навіть вам сказати, не останні місяці інтенсивно, але вона була готова ще 10 років тому. Справа в тому, що зараз додається джерел інформації, збагачується інтернет, там насичується старою періодикою, яка була недоступна 10 років тому, і так далі. Навіть от при всьому тому ми можемо виходити на нові якісь рівні. Це чудово. Тобто можна залишити якісь роботи, ті, які були вже досліджені, так, а можна перейти на новий рівень і мати іще більше інформації, так? Справді, коли ти вільна людина, от в плані творчому, то ти можеш собі дозволити ось ці маневри.
Ну, це трошки моєї робочої лабораторії, може, це не всім цікаво. Знаєте, я думаю, що це цікаво, тому що таких краєзнавців насправді у нас не так багато. І потрібно цінувати те, що є зараз, і те, що ви можете донести до нас, і який неоцінений скарб можете залишити після себе. Так? Пане Миколо, повернемось таки до екскурсії вже наостанок з того, з чого ми почали. Так. Тобто люди, мабуть, зрозуміли вже, скільки інформації ви можете дати, і як цікаво будуть проходити ваші екскурсії. Отож, чи будуть вони ще? І як можна потрапити? Чи треба реєструватися десь? І де ви збираєтесь? Цікаве питання. Я хотів би розділити одне і друге. У мене є цикл благодійних екскурсій, і цим займається Зоя Петрівна Бондаренко. Десь там вони в Телеграмі, у них соціальні групи, де вони інформують. А окремо я хотів би запрошувати і городян нашого міста, бо ви сказали, і місцеві не так добре можуть орієнтуватися. Тому в мене буде, я сподіваюся, два напрямки. Ось одна з родин з Краматорська, це буквально шестеро осіб. Бабуся, дідусь, дочка, зять і двоє онуків. От ходять на наші постійно благодійні екскурсії. Цікавляться. Бачите, як добре. Андрій сказав: Микола Петрович, мабуть, ми уже за оці 10-12 екскурсій десь знаємо більше, ніж пересічний городянин. Ви нам уже стільки донесли. Спасибі вам. А я вдячний, що у мене з'явилися такі слухачі, такі. Будемо сподіватися, що буде більше, звичайно, що люди будуть приходити цікавитися, тому що ми живемо, ну, навіть про одну вулицю ви сказали, так? От скільки постатей там жило, скільки в різні періоди. Звичайно, ми всього можемо не знати, але хоча б цікавитися і хоча б щось буде залишатися у нас в пам'яті. І це потрібно робити і вдосконалювати себе в першу чергу. Так? І приводити дітей. Якщо батькам це цікаво, то буде і діткам цікаво. Я це вже помітив. І оцей зв'язок поколінь, він мене дуже надихає. Приходить, я повторюю, три покоління на одну екскурсію. Це чудово. Пане Миколо, я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії, стільки розповіли дуже цікаву інформацію. Я знаю, що у вас її просто величезна кількість. Так. І переслухати за ефір це неможливо, звичайно. Мій колега каже, не можна весь сир в один вареник. Справді, так. Але будемо сподіватися, що люди будуть дізнаватись більше. Ну і, звичайно ж, це буде нас вдосконалювати, так, трошки хоча б. І розуміти, що ми живемо на такій чудовій землі, яка нас повинна надихати кожної секундочки. Дякую вам, і ми зустрінемося вже за декілька хвилин. Дякую.